Утешителю души истинный, и живи здесь. Також цей день ми хочемо освятити новозбудований, де ми на цьому місці 19 років назад освящували хрест. Він був дерев'яний. Зараз ми приукрасили з допомогою нашого мецената, нашого жителя, нашого селища. Волошина Валерія, який за свої кошти придбав, привіз, щоб украсилось наше селище знову ж такою красотою. І ми цей день освятимо хрест, який нас на тому самому місці, де був хрест дерев'яний, на те саме місце ми зараз ставимо хрест вже желізний, де він вже, надіємося, тут буде стояти і захищати, і благословляти нас всі сотні, надіємося, років, хоча би десятки. Ми надіємося, що після нас будуть продовжувати наші внуки і правнуки приходити до цього Христа і брати благословіння на те, що Господь їх охороняв і захищав в їхньому житті, в путі, де вони проїжджають біля цього Христа і просять благословіння, щоб Господь благословив щасливо путь завершити і щасливо повернутися в своє селище. Тому хай Бог нас укріпить, благословить. Ми розпочнемо молитвенно просити Господа Бога, щоб Господь посвятив нам хрест, який ми зробили, поставили на цьому місці. Благословен Бог нас, світлий і присно, і во віки веков. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Небесный, утешителю души истинный, и живи здесь, и все исполняй, сокровище мое, и жизни подателю, принеси.
очистим от всякие скверны, и спаси наши души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно во віки віков амінь. Пресвятає Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико прости беззаконія наше, святий посвяти зцілі немощі наші, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно во віки віков амінь. Отче наш, и же еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси на земле, хлебных насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не уведи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Да Твое царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и пресны во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно во веки віков амінь. Прийдіть і поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадем Христу Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадем самому Христу Цареві Богу нашому. Помни, Господи, Давида і святого сього, як поклявся, Господи, і обіщався Богу Яковлю, а ще не йду в селення дому моєго, ілі взиду на одре постелі моє я, а ще дам сон очима моїми, і веждама моїми дрімані, і покой з крананіями моїми, донді же обрешу місто Господіві, селення Богу Яковлю, все слышахом я в Ефафі, обрітохом я в полях Дубрави, в нідіма в селенні його, поклонімся на місці, і де же стоя стінозі його, воскресні, Господі, упокой Твой, Ти в тіні його, і повеління його я задаю їм, Господи Боже наш, Ти послухав іші їх, Боже, Ти милостив був, єсі їм, і мщає насяв, начинає їх, возносите Господа Бога нашого, поклоняйтеся, в горе святе Його, яко свят Господь Бог наш. Слава Отцу і Сину, Святому Духу, і Пресвятому веки веков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Спасибо, Господи, любовь Твоя, и благослови нас Твоя. Содирая слушание, преобразил еси, Довотворящий крест и добродно Сына Твоё, и вместо древа преискушай, и ожи вкусом с луками змою праца наши, сыними весь род человеческий из рая зна, и в смерти обрече знамени он на живоносного креста, но нем же возлюблено Твоё Сына, превозден бин умре и смертью смерть умертвим, су силу дьяволю упразни, животом мира даврав церкви свою, оружие непобедимое, освящений же прокон державин, вере утверждение, от всей дьявольской кодни избави, крепкое спасение упование. А ви, ваше Господи, ви преклоните. Освящается крест сей.
знамені благодатью Пресвятого Духа, по окропленні води Всей Священний во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається Христе, знамені благодатью Пресвятого Духа, по окропленні води Всей Священний во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається Христе, благодаті Пресвятого Духа, крапляння води Всей Священний, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі во Христі, брати і сестри, я вдячний Богу за сьогоднішній день і за сьогоднішній цей історичний подарок нам, благословіння Боже і подарок від сім'ї Волошні. Раб Божий Валерій, який забажав іменно бажання, що то для жителів нашого селища, як кажуть, зі своєї сімейного бюджету виділити на цей прекрасний пам'ятний знак, цю прекрасну капличку. Прекрасний хрест, який дійсно завжди ми знаємо, надіємось і віримо, що нас захищає, нас спасає, нас благословляє, нам завжди допомагає. Тому дійсно оновлення сьогоднішнього цього освящення Христа – це велика подія і велике має значення в нашому житті, в вашому житті, шановний Валера, і ваша сім'я. Тому я бажаю вам, хай Бог укріпляє, хай Бог допомагає, тому що, як говориться, не ви одні живете тут в посілку, які маєте, як кажуть, ну, можливість щось зробити, щоб придбати для храму, для громади, для общества. Ну, хтось, говориться, можливо, ще не достиг того рівня, як кажуть, немає цього покликання, цього бажання, яке ви виявили. Тому вам велике вдячність від цього нашого приходу, від цієї нашої православної церкви, від цих жителів нашого селища, за ваше таке, ну, таку любов і таке бажання, таку увагу до церкви нашої православної. Тому це дійсно пам'ять залишиться, як і залишилось в пам'яті 19 років тому назад, тим хрестним ходом несли з капітанки здоровезний дерев'яний хрест, десь коло 4 метри длини, де дійсно є в історії, є в мене фотографії, є відео, де дійсно ми йшли, несли і тут закопували, освящували цей хрест. Ну, як говориться, не вічний, тому що це дерев'яний був хрест, і він вже йшов, як кажуть, на зношення для того, що він, ну, рік, два, три, і він би просто, як кажуть, ну, вже прийшов, як кажуть, таке, що його потрібно було б замінювати або дерев'яним, або то. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день ми вашої, кажуть, помощі, ви вложили свої труди і свої кошти в цю красоту. Щастя вам, здоров'я,
і всім вам. Я кажу, дякую за те, що ви прийшли сьогодні. Незважаючи на таку погоду, значить, сонце, ну, це нам Господь дає. Сонце хай світить, хай гріє, хай дощ падає, хай нас, я кажу, благословляє, хай буде все добре. Хай мирний дощ падає на нас, тому що ми бачимо, що вокруг там гроза, там град, а нас, Господь, милує, значить, нас любить, значить, наші молитви, значить, є сильні. Хай Бог. Не, кажу, не хвалимося, хай Бог нас, я кажу, не наказує. Приятеля від імені церкви нашої православної. Я довго думав, от щось таке на згадку, от, і тайна вечеря. Ікона тайна вечеря, де ми любимо снідати, вечеряти, обідати. От, це ми любимо, тому що це тобі десь там собі поставити. От, і на згадку написав від настоятеля Свято-Миколаївського храму протоиерея Михайла Мельниковича. Честь освящення Христа. От так. Підпис, печать. Моя нинішня дата, от, і воно буде так писано. Будете, каже, зберігати, хай Бог вас благословить. Дякую. Ой, як я обіцяв, що буду не бризгати, а крути. Бризає машину з підтримки. Я так хорошо стала, на мене добре. Маленький. Благословенный си Христе Божий наш, и же премудрено сын. Ну, знаете, что одна жена, я тут живу, она убирает для того Христа. Она нам человека любчества. Хай. Святого Духа.